Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. В цій його частині трошки поговоримо про мобілізацію. А долучаємо до розмови Петра Черника, військового експерта. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава. Пане Петре, мобілізація. Була сьогодні заява від міністра оборони Рустема Умєрова про те, що будуть якось залучати і пробують повернути тих українців, які виїхали за кордон. Потім трошки сказали, що ми неправильно цю заяву зрозуміли. Там немає ніякої можливості якось покарати цих людей, якщо вони не з'являться у цій закордонній військкомати, чи як їх назвати. Але чи реально взагалі залучити до війська тих, хто виїхав за межі України, очевидно, з метою, щоб до цього війська не долучатися? Ну, неймовірно складне запитання, тому що на початку війни не всі люди виїжджали з метою, щоб ухилитися від війська. Була звичайна людська паніка і був страх. І я думаю, що у тій великій кількості людей, котрі виїхали, при правильно поставленій роботі можна знайти якийсь певний потенціал. Загалом у розумінні мобілізації. Бо на превеличезний жаль, ми трошки самі собі викривляємо це явище, і це не зовсім добре. Маю заакцентувати, що війна – мерзенне, огидне явище. Ніхто, крім нас, воювати не буде. І оці цифри, котрі задекларовані, 400-500 тисяч, ну, викликають дуже якийсь там мало не треморний жах, що це неймовірно щось дуже страшне. Маю нагадати, що на початку 20-го століття ми програли свою одвічну битву із росіянами самі їм. І дійсно тоді погинуло чимало молодої частини українців, але потім стався голодомор. Явище, котре не може налізати на голову здоровій людині. І якщо хтось думає, що в разі нашої капітуляції буде по-іншому, глибочезно помиляється. У нас немає варіантів, як воювати. І ще один дуже конкретний і зрозумілий приклад. Коли Хамас заатакував Ізраїль, а в Ізраїлі на той момент проживало 9 мільйонів, даруйте, 300 тисяч населення, за кілька тижнів було мобілізовано 400 тисяч людей. За кілька тижнів. Якщо і буде поставлена планка в такій мобілізації, то це не означає, що це буде завтра, післязавтра. Це буде щонайменше витягнуто на рік. А якщо так, то я більш ніж впевнений, що 30-мільйонна нація, котра стоїть перед вибором жити чи не жити, зуміє забезпечити це явище. А де стався злом? Я маю на увазі, де ми трошки звернули не туди. Бо якщо ви пам'ятаєте березень, там навіть першу половину 22-го року, то тільки в Києві були велетенські черги до військкоматів, і людей просто відправляли додому і казали, чекайте, вам позвонять. І була купа цих охочих. А потім, ну, чи заяви про те, що дуже скоро ми виграємо війну, чи просто від того, що, я не знаю, вона торкнулася кожного? Я дам чесну відповідь, але вона буде трошки дивною на перший погляд. Ми в 1991 році, коли проголосили свою незалежність, в частині, що стосується оборонного укладу держави, повернули не туди. Те, що ми мали відмовлятися від ядерної зброї, для мене як фахівця навіть не обговорюється, але те, що ми не зуміли, а перше, отримати дієві гарантії, і друге, ми не займалися своїм оборонним укладом так, як треба. Якщо хтось думає, що правильна оборонна система будується за 2 роки активної війни, глибочезно помиляється. Знову ж таки, буду постійно приводити у приклад ізраїльтян. Для того, щоб дійти до того, що вони зараз мають, тобто дуже високоякісну, професійну, ну як професійну, вона насправді призовна, йдеться професійно в частині вміння користуватися зброєю і готовності армії, то вони до цього йшли з 1948 року нескінченно експериментами. Служать усі, чоловіки 32 місяці, жінки 24 місяці, а більше того, десь на зламі 40-х-50-х був прийнятий закон. Ти не можеш обійняти жодну виборчу посаду, жодну, навіть виборчу, навіть в кибуці, звичайним мером села, якщо ти не послужив у війську. Тільки там невеличка група крайньо ортодоксальних релігійних частин їхньої спільноти може не служити, а всерета служить. Отам насправді лежить відповідь. А щоб відекспертувати і дати точну оцінку у цій війні, де ми повернули не туди, то має пройти якийсь час. А по-справжньому будемо все розбирати після того, як ця фаза війни закінчиться. Щоб уже не заходити на третє коло мобілізації, вкотре заакцентую жорстку і тверду позицію. Ніхто, крім нас, воювати не буде. З огляду на те, що війна екзистенційна, а московити ставлять перед собою ціль нас винищити, підкреслюю, винищити, то вибір невеликий.
А стосовно тих, хто виїжджає, була вчора оцей от гучний заголовок про те, що за даними Державної прикордонної служби щодня з України виїжджає 6 тисяч чоловіків призовного віку. Зрозуміло, що ну ці люди потім повертаються і повертаються десь ну приблизно. Я не знаю, там в якомусь я думаю високому відсотку, а понад половину. Але навіть якщо половина не повертається, ну це ж насправді великі втрати. Як їх тоді ну тримати тут? Ну, я не дам відповіді на ті запитання, на які має давати усе суспільство. Я щойно окреслив свою позицію, наскільки ця проблема глибока, і я не маю блискавичної формули, як боротися із цим явищем. Певні законодавчі пакети напрацьовані, але ви добре знаєте, я не вперше з вами спілкуюся, що я людина фактів. Щоб дати оцінку явищу, має пройти якийсь час. Принципово не буду займатися вгадуванням і теоретизуванням, а як би мало бути. А багато експертів ще говорять про те, що вже є певний ресурс, який складають там поліція, муніципальна варта. Вони вже підготовлені, в них є певні навички і поводження зі зброєю, там і надання допомоги. Що треба їх першочергово залучати, а потім вже можливо братися за мобілізованих. Ваше ставлення до такого принципу? Ну, я вже втретє буду повторювати свою позицію. Втретє я би просив, щоб ми не заходили на четверте коло. Ніхто, крім нас, воювати не буде. Я не маю іншої позиції. Така вона, можливо, дивна. Ви хочете точної і скрупульозної відповіді. Я її не дам, тому що прекрасно усвідомлюю, наскільки проблема глибочезна. І прекрасно з власного життєвого і воєнного досвіду знаю, що такі проблеми одномоментно не вирішуються. Час і ще раз час. А Росія, про відновлення потенціалу Росії, вони починають потроху, ну принаймні про це починають говорити і експерти, і в тому числі західні ЗМІ. Була публікація від інсайдера про те, що Росія планує наступного року, Росія починає відновлювати вже танки, будувати нові, і вони для цього використовують навіть в обхід там через треті і десяті країни західні деталі. Як можна це контролювати і наскільки масштабним вони можуть зробити цей процес виготовлення, зокрема, цієї танків? Ну, давайте ми будемо з'ясовувати з танками, що в них є. На момент розвитку Радянського Союзу, Радянський Союз мав 6 повноцінних танкових заводів. Залишився у Російській Федерації всього один Уралвагонзавод. Він може повноцінно будувати всього один танк. Т-90 більше не може будувати, він його може максимум 20-25 танків на місяць. Більше також не зможе. Тут теж треба дуже акуратно ставитися до того, що пишеться, особливо, якщо це пишеться на у великих медіа західного зразка, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост і тому подібне. Переконався сам персонально, як науковець, розібрав ту тему дуже глибоко, що там неймовірно майстерно працює наш ворог у частині, що стосується інформаційно-психологічних операцій і вкидання тої інформації, котра їм потрібна. Т-72, їхній головний робочий танк, вони працювати, будувати не можуть і, підкреслю, не зможуть. Для того, щоб змогли, треба повністю повернути Україну назад. Ми, звичайно, маємо виробничі потужності в частині Т-64. Чотири, але якраз одна з причин цих війни, одна з багатьох, бо причин дуже багато, це повернути наш інтелектуальний і технологічний потенціал. Ще один приклад, бронеавтомобіль «Тигр», яким ми страшенно пишаються, комплектується американським двигуном фірми «Каміс». Всі ракети без винятку, котрі вони поставили на конвейер, а вони їх поставили, в значній своїй частині мають, а якщо не в головній, напівпровідники із нашої заможної ситої Європи і навіть зі Сполучених Штатів Америки. Біда полягає в тому, що Європа з однією рукою вводить санкції проти Російської Федерації, а іншою рукою на рівні середнього бізнесу, на превеличезний жаль, через велику кількість фірм-прокладок, через Туреччину і особливо через Середню Азію, продовжує торгувати з Росією. І всі вони прекрасно знають, що це убиває українців, ну, але, як відомо, гроші не пахнуть. Як дати відповідь на це запитання, теж немає швидкого рецепту. Тому що ніхто не може скасувати вільний ринок як такий. Як казав Уінстон Черчилль, якщо ринок не буде вільним, то він буде чорним. А у каламутній воді росіяни вміють ще краще діяти, ніж у відкритий спосіб. І умовно, якщо потрібна якась принципова деталька, навіть фірми Dell, чи Pentium, чи Macintosh, то замовити її десь спочатку на островах Науру, потім у Болівії, потім у Перу, і так пройти 10, 20, 30 років.
шкіл, і навіть якщо за неї треба буде заплатити у 10 разів більше, росіяни це зроблять. Де відповідь на цю проблему є? Допоки росіяни мають долари, допоти будуть закупляти стільки, скільки схочуть, скільки воно би не коштувало. Що треба робити? Накладати справжні санкції у першу чергу на нафтовидобувну галузь, тобто збивати ціну на нафту. Єдина країна, котра це може зробити, це Саудівська Аравія. Схилити до Саудівської Аравії до такого ходу можуть тільки Сполучені Штати Америки. Але там так багато оцих вузлових проблем і в частині Ізраїлю, і Туреччини, і взагалі Близького Сходу, а особливо після атаки Хамас, я не маю оптимізму, що американці мають потугу добитися саме такого результату. Треба накладати справжні санкції на турбоатом. 30% світової атомної енергетики контролюють росіяни. Ніхто навіть не збирається в той бік дивитися, щоб там по-справжньому щось врегульовувати. Так, вони навіть не можуть Росію з МАГАТЕ викинути, хоча здавалось би, добре. Санкції проти Росатому, всі залежні від російського ядерного пального, там треба навіть ще більше часу, ніж відмовитися від нафти і газу. Але з МАГАТЕ ж можна було Росію викинути вже два роки майже. Ну, даруйте, я не належу до політичного світового істеблішменту і моєї політичної волі замало. Це я вже так жартую і переношу нашу академічну розмову десь у розрядку. Ми не заставимо у першу чергу американський істеблішмент мислити так, як нам треба. Вони будуть мислити так, як вони собі хочуть, і так, як вони собі розуміють. Знову ж приведу слова Вінстона Черчилля. Американці в обов'язковому порядку ухвалять правильне рішення, але тільки після того, як перепробують усі решта. От усі решта вони ще поки що пробують. І де ця точка доходження до правильного рішення, буду чесним, я не знаю. Пане Петре, Центр нацпротиву повідомив, що Росія наступного року планує виготовити 683 крилаті ракети і понад 215 тисяч авіабомб та некерованих ракет. Потім паралельно була, здається, днями інформація від повітряних сил про те, що за увесь час повномасштабного вторгнення, так от за рік і 10 місяців, росіяни випустили по нас десь 7 тисяч ракет. То оці 683 крилаті – це не так багато, чи це якби така суттєва сила? Не так багато. Знову ж таки, 7 тисяч ракет, я поділяю цю точку зору, це практично весь запас, який був до початку війни. Головні ракети Х-47М2 «Кінчал», Х-101, 3М14 «Калібр», вони зуміли поставити на конвейер. На превеликий жаль, зуміли. Можуть це будувати і будуть це будувати. Але давайте нагадаємо, жовтень минулого року вже тривали масовані ракетні удари, а за фактом грудня показник був 236 ракет. Зараз на цього не роблять. Чому? Направду, дуже серйозно зміцнила наша система протиповітряної оборони. Навіть для них це трошки дорогувато, коли коефіцієнт збивання складає 95-98%, а долітає 1%, а є показники у 100% збивання. Х-101 коштує 16 мільйонів доларів. І я думаю, воно буде дорожчати, і буде дорожчати суттєво, бо 16 мільйонів доларів – це той момент, коли вони напряму торгували із виробниками мікроелектроніки, думаю, десь уже за 25 мільйонів вона точно піднялася. Навіть для них торгувати це, при тому, що вони із ресурсами не торгуються ними. От вони для них ці ресурси прийнятні. У частині, що стосується авіабомб, це дуже, 216 тисяч, це дуже серйозно завищена цифра. Так, дійсно, що Радянський Союз набудував тих бомб неймовірно багато. Скоріше йтиметься про інтеграцію старих бомб, про інтеграцію в старі бомби уніфікованих модулів планування та корекції, так вони правильно називаються, у МПК, ті, котрі скидаються за 40-70 кілометрів носієм, і які ми, на жаль, збивати не можемо. Можемо поборотися з носієм, але з носієм можна поборотися тільки добротною авіацією. F-16, на жаль, трошки призупинилися. Де відповідь? Несиметрична. Завдавати ударів по аеродромах, де ця авіація проходить технічне обслуговування. Чи це можливо? Можливо. Сподіваємося, оце задекларований мільйон FPV-дронів, а там ще і задекларовано до 1000 далекобійних безпілотників і до 10 000 у межах середнього радіусу. Середній радіус 300-400 кілометрів якраз і мала би бути відповідь. Як буде в реальності, побачимо.
А оновлені шахеди, їх тепер фарбують росіяни в чорний колір, коли з балончика, коли і не з балончика, і ніби ставлять світловідбивні матеріали. Оці світловідбивні матеріали ускладнюють процес їх ліквідації? Ускладнюють, але знову ж таки, так, дошкульно прилетів один шахет, але їх 34 збиті. Ми таки показуємо високий коефіцієнт збивання. Вони ускладнюють у частині візуального обчислення цього ударного безпілотника. Тобто очима його можна побачити, солдат-воїн, навів кулемет чи великокаліберний кулемет на нього, прицілився, здійснив чергу, правильно виставив точку прицільна, можна його збити. Але усе ж таки є дуже серйозний поступальний крок у частині, що стосується малих зенітно-ракетних комплексів, котрі базуються навіть на пікапах. Скажімо, переробили некеровану авіаційну ракету класу «Гідра» 70 мм у керовану із лазерною підсвіткою і комплексом обчислення тілі. І далі австрійські системи «Слінгер», британські «Терахаук», які працюють у режимі радіо вичислення чи, скажімо, лазерного засікання того самого об'єкту. Отут якраз оця фарба дуже сильно не діє. Противник, він робить все можливе, щоб досягати коефіцієнту успішності, і це абсолютно логічно із його боку. Але, знову ж таки, ви щойно показали правильну табличку на екрані. Поки що наш коефіцієнт збивання того, що вони запускають, ну, більш ніж успішний. Сягає майже 100%, це, направду, безпрецедентно. А оці нові з реактивним двигуном вже були, вже використовували їх росіяни, чи ще Іран їм не надавав, і вони просто маскують оці старі шахеди, покриваючи їх там фарбою, світловідбивними елементами? Не маю підтвердженої інформації і маю величезні сумніви, що воно стане реальністю. То, що не запасовував інформаційні психологічні операції, і жупу страху також ніхто не скасовував, плюс нескінченна пропаганда на своє власне населення, що вони можуть будувати аналоговнітну зброю. Ну, це... Ну, та навіть не вони її будують, вони ж її купляють в Ірана. Ну, то. А тут ще є, була інформація, і це від амбасадорки США у НАТО Джуліан Сміт, про те, що КНДР надає Росії контейнерами просто боєприпаси для війни проти України. А що по якості цих снарядів і чи вони вже використовувалися? Вони вже використовуються, є підтвердження розривання артилерійських стволів саме цими снарядами. Ну, чим більше такого розривання буде, тим краще, бо, наприклад, добротні артилерійські установки, такі як 2С-19, 100С, вони вже будувати не можуть і поки що не зможуть. Взагалі, в них все рухається до стратегічного занепаду, але не так швидко, як ми цього хочемо. Запас міцності у них ще добрих кілька десятирічок є, але все йде в нуль. Ще раз нагадаю, вкотре, одна з причин цієї війни – це повернути Україну назад в частині інтелекту і технологічності. Вони зрозуміли, що без нас їм кінець. В історичному контексті їм точно кінець. Я в цьому не маю ні найменшого сумніву. Це остання рефлексія московського імперіалізму. Однак я не маю оптимізму, що це все буде швидко. Нагадаю, до речі, історичні приклади найкраще говорять самі за себе. В 1904-1905 році вони успішно програли війну молодому японському імперіалізму. Ще й не пахло Першої світової війни, але вже стало зрозуміло, що колос на глиняних ногах. От вони цю війну програли, це був такий провісник їхнього занепаду, але впали аж у 1917 році. Це про царську імперію. Османська імперія зазнала дошкульної поразки у битві під Відним, якщо пам'ять не зраджує, 1683 або 1868 рік. Даруйте, я можу помилитися в кілька років, неможливо все тримати у голові. Вже було зрозуміло, що османи втрачають свій вплив, але кінцево Османська імперія рухнула за результатами Першої світової війни, довгих 300 років. Імперії будуються довго і падають також довго, одномоментних руйнацій не буває. Так ми всі думаємо, що Радянський Союз упав одномоментно. Це далеко не так. Рейган і Тетчер, до речі, домовилися про збивання ціну на нафту у 1980 році. Збили у 85-му, у 86-му, рік часу протримали Радянський Союз на низькій ціні, нижче ніж 20
доларів за барель, а рухнув монстр аж у 1991-му. Це добрих 11 років такої цільової, системної, комплексної роботи. По-іншому не буде. Пане Петре, але раз ви вже згадали за оту от російсько-японську війну, там була таке явище, як битва за Мукден, коли навіть історики сходились на тому, що Російська імперія ще могла продовжувати цю війну, вона могла навіть її виграти, але поразка при цьому в цій битві зламала їхній бойовий дух і настрій. А в поточній російсько-українській війні що може стати Мукденом для росіян? Відбивання Криму. Якщо зуміємо відбити Крим, з воєнної точки зору це не так складно. Я безліч разів це пояснював, поясню ще раз. Крим – це півострів, він потребує нескінченного забезпечення. Воює людина. Людина, не гармата, не танк, а не так, а людина. Якщо солдата в окопі немає патронів, немає гранат, немає їжі, немає води, немає одягу, немає медикаментів, через кілька тижнів солдатові кінець. Він не може бути оцих всіх речей. Якщо упідводнити Кримський міст – це 90% всіх ресурсів. Якщо перерубати коридор сухопутний до Криму і нескінченно засипати далекобійними ракетами Крим, усе, не тільки воєнну інфраструктуру, ну, я не маю на увазі цивільну, тобто, звичайно, вже... Ні, ми конвенційно, пане Петре, ми конвенційно. Але, наприклад, залізницю. Так, не треба житлові будинки бити, але все, що стосується, наприклад, залізниці і енергетики в тому числі, а чому ні? Через кілька місяців люди будуть настільки визначені, що не зможуть, що солдат не зможе автомат взяти в руки. Чи це можливо? Можливо, абсолютно. Треба 180 машин F-16, 180, не 61, як нам задекларували, а 180. І велику кількість далекобійних ракет і планерних бомб. Плюс так 1000 ракет Атакамс, щоб кінцево вирішити проблему Кримського мосту. Завалити так на метрів 200-250 в районі Керчі сам міст і не дозволяти нічому туди підпливати для ремонту. І все, і проблема вирішена. Оце дійсно буде отим прецедентом, тою фундаментальною битвою, котра може по-справжньому надламати росіян. Але, на жаль, відповідь лежить не в нас. Відповідь лежить у союзників. До речі, вся та зброя в них є. Чому достатньо великій кількості. Треба тільки політичної волі. Дякую дуже, пане Петре, за цю розмову і роз'яснення. Петро Черник був з нами, військовий експерт.